Район, село, селище, райони і райони в містах мають сформувати територіальні громади, облікувати землю, а то аукціон по продажі землі 2 квадратних метра на не продаж, а на встановлення споруди. Ви розумієте, що ви в якому в які ви просите? Тільки власник, громада після обліку майна може визначатись, чи їм потрібно. Сусідній будинок скаже: так, мав, будь ласка, ларюк там якийсь. Тільки з рішення місцевої локальної громади, є локальна громада власника, будинок, прибудинкова територія, район, вулиця, квартал і так далі. Тільки таким чином. Після обліку майна, оце що ми вимагаємо. Чому зараз на вищих ешелонах влади, так званої, це не влада, це просто самозванці. Ви їх вибирали? Ні, ми не вибирали. Вибирали навіть змушені, після того, що не облікували не жителів, нічого. Я зараз на Майдані стояв, і зараз прийду на Майдан стояти. Значить, давайте з вами... Проти вас говорити про те, що треба виконувати Конституцію, з чим я з вами цілком повністю погоджуюся. Зараз ви говорите про те, що в принципі в Конституції взагалі не згадуються ніякі локальні громади, прибудинкові і т.д. Да, це я вам просто розказала методично, яку мають виконувати депутати Верховної Ради, надати методичні рекомендації. Я маю відповідний факт. Я знаю, як мають працювати органи державної влади, щоб такого не було. Так я вам ще раз говорю. Прочитайте 5 статей Конституції. У вас ви зрозумієте структуру, як вимагає Конституція. Територіальне право територіальних громад закріплена і право власності – це 5-та, 13-та, 14-та, 140-та, 143-та статті Конституції. Будь ласка, хто здійснює представницьку владу від імені громади в місті Києві? От коли буде громада сформована, територіальна громада в Дніпровському районі, яку я б хотіла мати, тут Печерський район, у нас ціла група по Києву працює. Значить, після того, коли будуть проведені збори в кожній громаді, оберуть представників, за якими буде протоколи про створення цього органу представницького. І то, хто його знає, може, як і буде. У нас не було б такої кількості чиновників, яких ми мусимо утримувати. Чому вам і бюджету не вистачає, а нам не вистачає наших фізичних можливостей для того, щоб забезпечити оцей адмінкорпус. Так от представницький орган, який ви називаєте Київська міська рада, ви ж бачили, що нема там органів, нема установчих документів. Ну ви показували юристу, щоб він очі широко розкрив і щелепи, щоб відвалилися від цього. Нічого не відвалилося. Так от, ви просто тому, неправильно трактуєте факти, от все. Ви... Ну скажіть, будь ласка, документи є у Київради? Звичайно, що є. Що ви... Цей орган... Ви бачили калипа? Є калипа. Зареєстровані в 92-му році Шевченківською адміністрацією, в якому іще в 99-му тільки закон про державні адміністрації вийшов. Ви розумієте, що той чоловік, який не підписався під відповіддю, він розумів, що йому прийдеться відповідати. То ми вже окольними путями в архіві дістали самосвідоцтво про створення Київської міської ради. Вони самі усвідомлюють, ми зараз будемо переключати відповідальність на чиновників, які прийшли на робоче місце, не з'ясувавши, куди вони стали. Ми ж не проти вас. Ви прекрасно зовні виглядаєте, ви прекрасно виступаєте по телебаченню. Буквально ми вчора були у вас, на наступний день я вас побачила по телебаченню. Ну чудово, ну просто ви реально можете представляти інтерес. Ну ви ж станьте в конституційну площину. Отримайте документи про створення, що ви орган наш, а не чий, то невідомо ж чий. Наступна наша зустріч, я вам все ж таки принесу, в яких реєстрах ми зареєстровані. За того, що ми не зареєстрували нас, самих власників України, власників держави, ми зараз внесені в реєстри, невідомо, або американські, або німецькі. Міністерство юстиції, яке зареєструвало, ви коли дізнаєтесь про це повний аут. Земельний кодекс, ніхто не голосував за нього, це зараз все це розкривається, тому вам довіри не буде до тих пір, поки у вас у самих не буде документів. Поверніть машини, у них документи всі в наявності є. Поліція, коли усвідомила, за що його хотіли спіймати, вони: ой, так чого ж ви раніше не показали там і все, і не говорять про пайову участь уже.
Всі документи, визначається, у людей є. А от ті, що платять, то дійсно лохи, я теж у себе на зборах в ОСББ сказала, Плотникова не нагле, Плотникова не лох. Недавно ж був один із керівників благоустрою в гідропарку задержан на взятки в районі то ли 10, то ли 20 тисяч гривень. Інформація це шлях для відмивання ваших коштів тіньової позиції. Значить, у нас вихід один. Відкривати, викликати поліцію, тут оформляти на пана Фіщука, якщо не... Якщо ви точно так же, як видали доручення КП виконати, значить, обкрадання підприємців, видали цей наказ. Що значить обкрадання підприємців? Ви викрали, у них майно. Що значить викрали? Смотрите, давайте ну, знову це одне і те ж, як угодав. Біле – це біле, чорне – це чорне. Ви називаєте автомобіль, на який є законом зареєстрований, є свідчення про регистрацию транспортного средства, вы называете его засобом персонального дорожного движения. Правильно, потому что вы с этого автомобиля здійснювали что? Торгівлю чим? Андрій Вікторович, я вас слушав. У нього є на це можете документи, що він має право з цього можете мені перебувати, вислушати до кінця і вникнути те, що я вам говорю. Ви називаєте засобом пересувної дрібно-роздрібної мережі. Відповідно, законодавством це не визначено, що визначено, що це є транспортний засіб. Визначено законодавством, а не засіб дрібно-роздрібної пересувної мережі. Що я в ньому робив і з нього робив, це вже інше питання. Може я там, не знаю, може я там спав і жив в ньому, тоді його що, домом називають? Це вам не розбороняється. Ні, ну може тоді його домом називають. Понимаєте ситуація? Чем я там занимался, неважно. Есть транспортный засіб. То есть давайте называть вещи своими именами. Есть транспортный засіб, есть свидетельство про державную реєстрацію цього транспортного засобу. И сам транспортный засіб. Далее. Есть ваше, как бы, ну не лично ваше, а термин, которым пользуетесь в том числе и вы, как, так сказать, орган, не будем углубляться какой. Значит, есть, вы говорите, демонтаж. Демонтаж транспортного засоба – это может быть разобрать его на агрегаты и собрать. Это монтаж, демонтаж. То есть, когда приезжаешь на СТО, там пишут монтаж, демонтаж, там коробки передали. Да? Вот это вот есть демонтаж для транспортного средства. На данный момент, демонтировать автомобиль, это бред. Понимаете, как можно демонтировать автомобиль шляхом эвакуации его? Ну, это ж... Это фактически эвакуация. Эвакуация без дозволу властника. Что это такое? Без решения суда. Открытое и без каких-либо законом уполномачивающих документов. Допустим, решение суда, криминальная справа, административная справа, або криминально-процессуальный кодекс, о чем я говорил раньше, вы понимаете, о чем я говорю. Получается, если мы все это назовем своими именами, не будем манипулировать, то все станет на свои места. Почему человеку выставляют счет на демонтаж конструкции? Конструкции непонятным номером. Почему? Потому что написать демонтаж автомобиля номер такой-то, такой-то в счете этом, это просто-напросто признаться в криминальном преступлении. Да. Просто своими же руками. Поэтому давайте не будем сейчас спорить и заводить друг друга там какие-то дебри, какие-то придумывать термины. Вы прекрасно понимаете, о чем я говорю. То есть, если вы не понимаете, тогда у вас что-то с интеллектом. Но я вижу перед собой абсолютно нормального человека, адекватного, который понимает, о чем я говорю. И давайте будем говорить, называть вещи своими именами. Если это белое, значит это белое. Если это черное, значит это черное. Если вы считаете, что предприниматель что-то нарушил, какую-то статью, либо криминального кодекса, либо административного кодекса, вы предлагаете предпринимателям, когда они с чем-то не согласны, ну, я не имею в виду лично вас, а как бы и от Тараса Михайловича слышал, и от многих ваших коллег слышал, в том числе и от вас слышал фразы: если вы с чем-то не согласны, пожалуйста, идите в суд. Вопросов нет. Нет вопросов идти в суд. Но вы так же ж не делаете. Вы не пошли в суд. И в суде не взяли решение о том, чтобы, так сказать, эвакуировать этот автомобиль на основании того-то, того-то, того-то. Допустим, нарушение. А почему вы не пошли в суд? Я вам скажу. Потому что вам суд в жизни не даст такой, ни за какие деньги, извините, не даст такого решения эвакуировать транспортные средства. Просто не даст. И все это прекрасно понимают.
А вы хотите регулировать это, и поэтому вам приходится действовать какими-то вот такими полуподпольными методами. Приезжать с охраной 20 человек на одного предпринимателя, его отставлять в сторону, забирать машину, увозить, и потом ходить, говорить, вот когда будет у нас решение о возврате, тогда мы вам вернем. А у нас пока решения нету, конкурсы не проведены, но это же... Это вымогательство. Не, ну, как? Отдайте просто транспортное средство. Понимаете, что вот если у вас, допустим, есть автомобиль, или у вас есть автомобиль, у кого-то из вас точно есть автомобиль, возможно, его будет. Я назову этот автомобиль засад, там, пересувной какой-то там мережи, привезу его, заберу и скажу, ребята, извините, вот. Ну, вы в своем постоянно ходите тайтенно. Вы в своем автомобиле здійснювали продаж кавы чи чего там у вас? Что вы там продавали? Из машины. Каву продавали. Ну. Так. Это у вас автомобиль или засіб роздрібної пересувної автомобіль, який є одночасно засобом пересувної роздрібної торгівлі. Где это по факту видно. Ну, хорошо. Если вы занимаетесь торговлей оттуда. Если бы вы не занимались торговлей, вам бы не было претензий. Становитесь на любой парковке, где вы хотите, как и любой другой гражданин, с другим нормальным транспортным средством. Но ваше транспортное средство предназначено для чего? Для извлечения прибыли. У нас же нету такого законодательного определения, это по факту видно, правильно? Если мы все действуем строго в законном поле, вот вы претендуете на то, что вы действуете в законном поле. Если вы придете в суд, как вы говорите, давайте пойдем в суд, там, идите в суд, вы недовольны, и скажете, ну это по факту видно, что вам судья ответит, это по факту видно. Ну, наверное, он попросит доказы. Фотографии, да. Ну, доказы какие-то. Да. Мы покажем судье фотографии вашего чудного автомобиля для разлива кофе, и все вопросы снимутся. И что? Так что же вы не показали до сих пор? Ну, потому что, наверное, нас суд не подавали еще. А почему не подавали? Больше полутора лет вы задерживали? Наверное, потому что вы понимаете, что суд выиграть невозможно по этому поводу. Ну так вот, вот мы понимаем. Ну, я понимаю, что просто суда у нас как такового нету. А есть частное предприятие с названием, там, грубо говоря, Шевченковский суд города Киева. Поднимая регистрационные документы, мы видим, что это, в принципе, не является государством. И судьи не дают клятвы. Присягу, вы сейчас пришли и рассказываете, что у нас все незаконно в стране, все органы незаконны. Законные гражданы с правами, кроме гражданина, и конституции. Все остальное очень интересным вопросом. Вы совершенно правильно уловили. Андрей Викторович, мы сейчас какой-то правовой нигилизм тогда рассказываем. Так вы понимаете, нет, что нет, даже американский правда. Президент на встрече с Порошенко четко сказал, Украина не має правосубъектности. Вы понимаете, почему происходит война? Потому что чиновники довели эту страну до такого состояния. Американцы знают о том, что правосубъектности нема. Вы слышите, это не Бянский, не Плотникова, не Татьяна. Вы еще нас сепаратистами назовите. Не хватало еще нас. Мы пришли со своим имуществом, которое незаконно забрали. Верните нам имущество. Вы считаете, что оно забрано незаконно? Но у вас есть решение суда? Мы считаем, что демонтировали ваши засобы пересувной торговли. Хорошо, вы их демонтировали. Вы их демонтировали. Верните нам имущество. Коммунальное предприятие демонтировало, обращайтесь за возвращением к нему. Все нюансы, связанные с возвратом. Дозвольте, будь ласка, решать вопрос. Зараз ви прийшли і свідомо хочете, щоб ми, ну, наприклад, нарушили там рішення Київради. Чи ми не виконували рішення? Ні, ми хочемо, щоб ви Конституцію виконали. Ми є ще раз виконавчий орган Київської міської ради. Ми чітко виконуємо рішення Київської міської ради. Якщо ви кажете, що нелегітимна Київська міська рада, є в нас відповідно судова, правоохоронні органи, звертайтеся туди. Ні, тоді в Київську міську раду. Буде в нас якесь інше рішення, ми будемо виконувати інше рішення. Зараз на даний момент у нас є рішення Київської міської ради. Ви Конституцію виконувати будете? Конституцію ми також виконуємо. На ваше майно ніхто не претендує. Так повернить його. Так ви ж вимагаєте гроші за нього. Ви здійснили підприємницьку діяльність без будь-яких дозвільних документів. А які мають бути з вашої точки зору дозвільні документи? Має бути оформлений договір. А у вас є дозвіл на ту землю, яку ви даєте? А чи є це землю? А це дозвільний документ, от договір? Це дозвільний документ? Це дозвільний документ? Є... Вопрос, предполагає відповідь, да или ні? Якщо це розміщення тимчасової споруди, є паспорт прив'язки. І це є безпосередньо дозвільний документ. Ви знайомі з законом України про перелік дозвільних документів у сфері господарської діяльності? Советую ознакомиться. Там чітко написано. Забороняється вимагати від суб'єктів господарювання будь-які документи, які не затверджені цим переліком.
Я довго цей перелік ставлю. Ні інформаційного талона, ні договору з КП «Міський магазин», ні довідки про функціональне призначення, ні паспорту прив'язки там я не знайшов. Ізвиніть, знаєте, що я можу там, в даному случаї сказати? Ізвиніть, я дурак. Чотири документи. Це коли то Порошенко если, і всі говорять про те, що смотрите, хто ви утиск... в нашій діяльності буде покарати. Ми керуємося в тому числі, крім Конституції, законодавства України, в тому числі і рішеннями міської ради. Як? От саме рішення міської ради регламентує всі правовідносини, які пов'язані з розміщенням тимчасових споруд в місті Києві. Своїми рішеннями. Ці рішення є діючими, ніким не оскаржуваними, і які ми змушені виконувати, що ми і робимо. Проте, у вас позиція така, що от у нас є закони, а на рішення Київської міської ради ми не будемо звертати уваги. Чхать ми хотіли, хто по ним працює, той лох і взагалі. Ви тільки що сказали, що ви керуєтесь, крім Конституції, законів і рішенням міської ради, правильно? От ви керуєтесь. А в якій пріоритетності ви керуєтесь? Що для вас пріоритетніше? Рішення міської ради чи Конституція? Закон чи рішення міської ради? От, будь ласка, пріоритетність. Розставте, будь ласка, от, в якій пріоритетності ви керуєтесь? Виконання всіх законних і підзаконних актів для нас є рівно пріоритетним. А якщо в них є колізії і протиріччя? То колізії і протиріччя, як правило, вирішуються в судовому порядку. Тільки Конституційний суд може роз'яснити,